Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного мовника в Запоріжжі наші найщиріші вітання. Вітаємо, друзі. Продовжуємо цей тиждень разом із вами Олександр Пашненко, Юлія Сафронова. Запрошуємо вас поговорити про доступність лікування та діагностики діабету в Запорізькій області, а також про курси вишивки, що тривають в Запоріжжі. Тож, друзі, долучайтесь до нашої компанії. Не забуваємо про студійний вайбер 095-92-00-356. Також не забуваємо, що ви нас можете слухати на хвилях Українського радіо Запоріжжя або дивитися на телеканалі UA Запоріжжя. Діджитал-платформи – це ютуб-канал «Суспільне Запоріжжя» і наш офіційний сайт zp.suspilne.media працює, тож можете дивитися і слухати нас одночасно. Друзі, тож дивіться, слухайте і готуйте питання до першої гості, але почнемо ми традиційно із новин. У центрах первинної медико-санітарної допомоги Запоріжжя планують відмовитися від використання старих приміщень задля оптимізації оплати комунальних послуг. Такий крок, на думку чиновників, дозволить зекономити і, відповідно, збільшити заробітні плати. Про це секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв повідомив у своєму телеграм-каналі. Пропозиція пролунала під час наради з керівниками центрів первинної медико-санітарної допомоги Запоріжжя. В місті спостерігається відтік кадрів. І щоб його зменшити або зупинити зовсім, пропонується підвищити медпрацівникам зарплати, а зробити це хочуть за рахунок скорочення оплати комунальних послуг. Минулого тижня правоохоронці відкрили понад 100 кримінальних проваджень за виготовлення та використання підроблених ковід-документів. Про це розповіли у прес-службі Національної поліції в Запорізькій області. Сьогодні проходить розслідування по 103 кримінальним провадженням за підробку та використання ковід-тестів і довідок про вакцинацію. У 15 із них виробничим особам уже повідомили про підозру, ще 11 обвинувальних актів направлені до суду. Крім того, правоохоронці склали 1807 адмінпротоколів за порушення правил карантину, а також винесли понад 13 тисяч постанов щодо виявлення адміністративних порушень, передбачених частиною 2 статті 44.3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Водночас, з початку карантину складені майже 114 тисяч адміністративних протоколів та винесені понад 438 тисяч постанов про адміністративні правопорушення. Це була остання інформація в цьому блоці новин. Переходимо до першої теми. Минулої п'ятниці фахівці та всі небайдужі обговорили питання доступності лікування діабету в Україні. Чи всі запоріжці мають рівний доступ до лікування та профілактики недуги, а також всі необхідні ліки, зокрема інсулін. Про це розпитаємо нашу першу гостю Юлію Діткову, кураторку просвітницьких програм і соціальних проєктів громадської організації «Діабетик». Добрий день. Доброго дня. Тож, пані Юлю, на фоні інших областей, як виглядає Запорізька? Маємо не лише якісні, а й доступні можливості і профілактики, і лікування. Чи все-таки ми гірші за інших? Ну, смотрите, на сегодняшний день продолжается медицинская реформа. Вот, она очень тесно связана с эндокринологической службой. И с 1 октября реимбурсацию инсулинов администрирует НСЗУ. Ну, разрублен четкий алгоритм получения инсулинов. Пациент должен обратиться к лікарю-эндокринологу для створення индивидуального плана лікування. От для того, щоб отримати інсулін. Інсулін можна буде отримати в будь-якій аптеці, яка уклала договір з НСЗУ. Вот здесь вот и начинается проблема, потому что на сегодняшний день врачей-эндокринологов в Запорожской области комплектация составляет всего лишь, ну, навскидку 60 врачей. Может быть, 65 – это вместе с детскими врачами-эндокринологами. Только инсулинозависимых больных в Запорожской области 9 тысяч больных. Всего у нас в Запорожской области около 55 тысяч хворых. Но мы говорим про инсулинозависимых, и поэтому много нет врачей. В Запорожье вышло, у нас нет проблем с врачами, у нас они укомплектованы, в каждой больнице есть врачи. Но вот то, что касается Запорожской области, Черниговский, Розовский, Новониколаевка, Приазовье, там нет врачей-эндокринологов. Мы уточняли, как выходит из этого положения. Значит, лекарям головным пропозиції обласним управлінням охорони здоров'я були надані, щоб заключали договори з ендокринологами, щоб лікарі цих районів, де немає врачів-ендокринологів, могли звертатися в другий район. Я не знаю, наскільки це удобно лікарям
Я думаю, что это неудобно и плохо. Вот. Еще вышли из положения, то есть 15 вересня была такая вот уже принято решение о том, чтобы запровадили оцю систему реімбурсації, і головним відшкодовником обеспечения інсуліну було НСЗУ. І можете себе представити, да? 15 сентября 15 дней. Ну, это просто, ну, просто нереально даже на прием к врачу попасть. Не то, чтобы сласть планы лікування. Мы просили, обращались в НСЗУ, чтобы была это відтерміновано такая система обеспечения. Но так как это процедура откладывалась уже 4 раза, то на 5-й раз просто ее уже не стали откладывать. Мы за этот период очень много сделали для того, чтобы больные не остались без помощи. В первую очередь это касалось вот этот вот порядок реімбурсації лікарських засобів, він регламентується постановою Кабінету міністрів від 28.07.21, номер 854. Вот. І там є перелік категорій хворих, які потребують інсулінотерапії. І от в цей перелік, це називається так звана категоризація, її можна побачити в інтернеті, і в цю категоризацію не ввійшли, ну, по вот этому переліку хворі отримують безкоштовно з частковою доплатою або повністю за свої кошти отримують інсуліни. І от в цю категоризацію, чому відтерміновували? Ми надавали свої пропозиції. Даже беременные больные, їх на той момент, це був июнь місяць, їх на той момент було 400 больних беременних з діабетом, и даже они должны были получать инсулин за свои кошти. Ну, это же, ну, нельзя так. Мова йде лише про інсуліни, чи загалом же в переліку програми доступних ліків ще є 48 ліки. Там препаратів. Да, это про виды инсулинов 48. Туда включено 72 вида инсулинов. Вот. Не вошли только фирмы Eli Lilly. И больные, которым другие инсулины не подходят, они остались вообще за бортом и будут покупать эти инсулины за свои кошты. А некоторым он не подходит, ну, его нельзя заместить. Доступные ліки еще включают в себя таблетованные препараты. Это та часть хворых, які идут на таблетованных препаратах. Мы сейчас говорили про инсулинозалежных. Вот. Ну, протягом 2 місяців ендокринологи вони складали плани, і ще був такий, ну, момент зроблений в підтримку больних, були направлені письма, щоб місцеві бюджети забезпечили своїх больних на 2 місяці вперед інсуліном. Поэтому не случилось никакой вот такой вот страшной, то чего мы боялись и просили відтермінувати. Больные обеспечены были наперед на 2 месяца. И мы, ну, думали, что на эти 2 месяца они все-таки складут планы лікування. Пусть это даже вот допустим, Вольнянский район перестал принимать хворых с других районов, начала принимать областная больница. Но вот даже сами попробуйте просто в порядке эксперимента записаться на прием к эндокринологу через Хелси. Это сложно. Можно сказать, очень тяжело. Вот. Но потихонечку, я думаю, ситуация разрулится. Но вот по категоризации я еще хотела сказать. Мы продолжаем работать над этой категоризацией, потому что одним из оснований для того, чтобы вы получали бесплатный инсулин, является надание лекарю такого анализа, как гликированный гемоглобин. Так вот, в постанове он прописан, в наказе МОЗ, он прописан 7,5% и не выше. Если выше, чем 7,5% гликированный гемоглобин, это показывает уровень сахара за предыдущие 3 месяца. Ну, так, коротенько. Вот. И если этот анализ выше, чем 7,5, то вы будете получать его с доплатой инсулин. Доплата, если раньше больные инсулин получали по электронный был реестр создан, но он находился в другой службе. Вот.
то сейчас, и доплата была 10%, то с 1 жовтня она будет 15%. Чтобы ее отримати, что потрібно зробити? Чтобы получить без доплаты инсулин, должен быть гликированный гемоглобин 7,5%. В іншому випадку ніяк? С доплатою 15%. Смотрите, мы на что беспокоит, что в эту категорию попали больные старше 60 лет. Вот старше 60 лет, у которых диабет протекает давно, очень тяжело добиться таких вот показателей гликированного гемоглобина. Поэтому работа продолжается. И я бы хотела еще, знаете, что отметить? Что 14 ноября, Всемирный день диабета, отмечается всегда к дню рождения Фредерика Банкинга, одного из первооткрывателей инсулина. Вот, и в этом году это уже будет 100 лет, как изобрели инсулин. Вот, и мы хотим сказать, что вот инсулин, он прошел очень большой шлях эволюции. Сначала его выделяли из подшелудочной железы собак, и то сейчас уже получают такой смарт-инсулин, который достаточно там раз в сутки вводить. Это синтетичный? Это аналоги, да, они все геноинженерные инсулины. Вот. Инсулин, он врятував, в общем-то, людство. Завдяку инсулину люди живут, они роблять себе эти инъекции инсулина и живут повноцінним життям. Ми говоримо зараз про людей, які вже інсулінозалежні, але говоримо про лікування. А щодо діагностики, чим далі, така ж сама ситуація, чим далі від міста, тим гірше, доступність менша до діагностики. Навіть. Смотрите, ну, єдиний вихід остається тільки в тому, що діабет – це от він ваш, да? І вам прийдеться, значить, з цим діабетом жити. І вам прийдеться образовуватися, вам, вашим родственникам. Ми хочемо сказати, що хороші результати лічення, вони залежать від того, як чоловік прийме цю проблему, вот он примет, психологично, что, и психологично в том числе. Вот. Принятие диабета как части своей жизни. Все, вот он уже есть. Вот, значит, что мы делаем? Мы периодически проверяем свой план лечения вот, со специалистом. Мы проводим самоконтроль. Вот, мы измеряем вот это уровень глюкозы в крови в домашних условиях. Там. И еще мы хотим сказать, что пациент должен быть экспертом своего лечения тоже. Дотримуватися диеты. Диета, да. Есть рекомендация Всемирной организации здравоохранения. Мы можем быстренько пробежаться по питанию больных хворых диабетом. Но я бы очень хотела наголосить, что в Украине есть с 92 года всеукраинский журнал выпускается. Он называется, так и называется, «Диабетик». На него можно подписаться в любом почтовом отделении. И вот в этом журнале он полностью посвящен социально-медицинским проблемам диабета, рассчитан, значит, на широкий круг читателей. И стоит... И особо хочу на это обратить внимание. 5 гривен. Вот с 92-го года цена журнала не повышалась ни Пані разу. Пані, ми говоримо про те, що якщо у людини вже є діабет, чи можна самостійно на що звернути увагу, щоб запідозрити, що у людини діабет? У нас хвилина. І чи можна щеплюватися хворим на діабет проти ковіду? Коротко. Про противопоказані нет по вакцинації. Що потрібно обратить внимание? Ну... сходить для начала к эндокринологу, получить его рекомендации, потому что... И самое главное, не ходить никаким бабкам-деткам, потому что очень печальные результаты от этого бывают. И самообразовываться. Мы и историю в этой себе настрой. А информация в открытом доступе? Да, очень много онлайн-платформ. Очень... Заплутаться можно, чи нет? Нет, очень все доступно, просто, легко, перепроверяйте. У нас есть на Фейсбуке страничка «Диабетик Запорожье». Там как для первого, для второго типа. Есть всеукраинские такие как бы онлайн-платформы, очень хорошие, очень... То ж информация есть. Найголовніше, чтобы было бажання. Друзі, то ж шукайте информацию, якщо матимете питання, ну і, зокрема, як зробити більш доступним і діагностику, і лікування, то звертайтеся до нашої сьогоднішньої гості, зокрема, кураторки просвітницьких програм і соціальних проєктів громадської організації «Діабетик» Юлії Діткової. Ми не прощаємося, за мить почуємося, побачимось. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».
Продовжуємо ефір. І, власне, із новини. У жовтні в Запоріжжі та області зареєстрували 285 нових авто на загальну суму 8 мільярдів доларів. Позашляховики та кросовери склали 78% від цієї кількості. Машин, обладнаних дизельними двигунами, 24% ринку. І середня вартість кожного автомобіля перевищила 28 тисяч доларів. Друзі, продовжимо програму і приходимо до наступної студії. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». У Запоріжжі при парафії Матері Божої Неустанної Помочі тривають курси «Українська традиційна вишивка». Як вони відбуваються в умовах карантину і як до них долучитися, розповідатимуть наші гості. Отець Роман Вовк, настоятель парафії Матері Божої Неустанної Помочі Української греко-католицької церкви. Добрий день. Доброго дня. А також парафіянка Лариса Бровко. Добрий день. Шановні гості, то чому, власне, вирішили розпочати курси, тим більше зараз, в карантин? Що це має зробити? Об'єднати людей, надихнути на щось, чи мали інше щось на меті? Ну, чому воно виникнуло? То, знаєте, парафія молода, тому що у нас на Осипенківському це четвертий рік, як громада заснована, ми побудували храм, бо були люди, але не було храму. І ми поволі розвиваємося, знаєте, і найперше, парафія – це не просто будівля, а це є люди. І коли є люди, я твердо переконаний в тому, що їх має об'єднувати не тільки там. Прийшов на літургію і все. Їм треба допомогти знайти спільні інтереси і навіть перезнайомити їх. Ми там буквально дві неділі тому там з молоді закінчили літургію, та й на вулиці просто розпалили трошки багаття. Сердельки пожарені, картоплю попекли в вогні, я вже сам не пригадую, коли ми то сам робив. І люди мають нагоду поспілкуватися. І так само ми зробили декілька тижнів збори. У нас не для того, щоб не тільки вияснити якісь такі побутові речі, які ми маємо повсякденні, а для того, щоб якось трошечки оживити і більше згуртувати людей через якісь такі спільні цікаві речі. І в нас не одним з тих ініціатив, то зі сторони пані Нариси було те, що вона каже, я би взялася для того, щоб провести такі курси, щоб хто би кому цікаво, вони могли прийти. І це вже 4 рази відбулося, тобто раз в тиждень. І я дивлюся, що воно реально людям цікаво. Тому що люди не тільки вчаться, вони пізнають історію, традицію вишивки, але вони знаходять для себе якісь такі захоплення, де вони заглиблюються в цю вишивку і може трошечки від тих, знаєте, наших робота, пенсія, газ подорожчав, ковід, хтось вмер, хтось помогав, це, а десь людина може на щось таке, знаєте, на позитивне настроїтися через таке захоплення. Залучаються лише жінки, але і чоловіки? Я вам скажу, що в нас є поки що один представник чоловічої сторони. Я надію, що їх буде більше. Є 2 дівчаток, там десь 8-12 років, і дорослі. Але це ми так почали, і я надіюся, знаєте, що за допомогою тої інформації, яка відбудеться там через нашу там сторінку на Фейсбуці, через ваші передачі, через сарафанне радіо, через якийсь час нас зросте більше, хто має бажання. Тому що курси є безкоштовні, вони відбуватися будуть регулярно, і ми так розуміємо, що ще швидко вони не закінчаться. І вони не є конкретно для представників нашої громади. Будь-хто може доєднатися, хто би хотів. Лише би він мав бажання навчитися і з того собі знайти такі, знаєте, моральне задоволення, напевно, душевне. Тому запрошую, хто би хотів, доєднуйтесь, я думаю, то буде тільки вам на користь. Просто прийти і все, щоб було бажання, ну, чи ще з собою потрібно. Ну, я думаю, ще треба буде там, що там, нитку, гонку мати з собою. Тобто матеріали свої. Так, тобто, це, тому, ну, пані Нарис, наскільки я там знаю, вона підкаже, порадить, що треба, де краще взяти, які вже з досвіду, мабуть, які, знаєте, нитки є кращі, якісь гірші, які там потрібні. Але це такі, наскільки я розумію, це дуже такі дрібненькі матеріальні затрати і не більше. Тому тут радше може трошечки знайти більше час, бо в нас завжди ми нікому не маємо часу, ми кудись спішимо.
А так, в принципі, за винятком якихось там дрібненьких витратних матеріалів, це є все безкоштовно. Пані Ларисо, пан отець зазначив, що все легко, все просто. Чи справді це так? Ну, важкого дійсно тут нічого нема. Якщо є бажання, то це все дійсно просто. Просто, знаєте, прийшли люди, які хочуть, але у них були ну, мінімальні пізнання. Да? То всі вишивають хрестиком, бісер там вишивають. Їм було це нове, але дуже цікаво. Ну і потрохи все-таки воно пішло в нас. І з часом, коли знаєте, вони трохи звикнуть, що це, воно піде швидше. На сьогодні які саме візерунки використовуєте? Чи це найпростіші, чи це традиційна вишивка, класична, українська? Вивчаєте історію, наскільки ми почули від пана ця, що можна вивчити трішечки і історію нашого краю? Так, ми, і візерунку. Ми почали, да, ми почали з техніки, з самої найпростішої, це заволікання. Візерунок ми беремо різний, з різних регіонів. Ну, знаєте, кожен вибирає інтуїтивно, що йому подобається, тим більше, що в цій техніці, ну, я не можу сказати, що є там притаманні якомусь особливому регіону. Ні, вона більш-менш така розповсюджена по всій Україні. От тому, якби візерунки вибираємо, хто який хоче, я допомагаю всім, показую, які є, які навіть, ви знаєте, ми вивчили схеми, да, вже маємо розуміння схеми, у нас одна пані Олена вже сама відмалювала схему таку, яку вона захотіла. Тобто мені це дуже радісно, тому що людина зрозуміла, як це все діє. І вона вже показала мені, що вона відмалювала схему, і будемо зараз підганяємо, як би її так гарненько вишити, і в неї буде вже особливий рушничок по її особливій індивідуальній схемі. Ось, ну, поки ми вирішили йти потихеньку, тобто одну техніку освоїли, візерунки розібрали, відшиємо рушничок. Він буде невеличкий, не такий традиційний, як там 2-3 метри, як у нас в Україні шили, а це буде просто для великоднього кошика рушничок, він там 1,20 м буде довжиною. От, ну, головне, щоб люди це зробили і побачили, що вони це вміють. І це дуже надихає, знаєте, коли ти вже бачиш свою роботу, коли ти просто вишиваєш зразочки, ну зразочки, ну зразочки. А коли ти маєш вже річ, і ти можеш показати цю річ, ти можеш її відчути, що ти сам зробив, це надихає і розкриває в людях талант. Хоч ну, навіть вони не розуміють, що вони талановиті, але вони талановиті. Ось тому ну, мені дуже подобається з ними займатися, це все розказувати. Плюс ми ще практикуємо, от ми вирішили робити заняття і ніби вечорницю таку. Тобто буде день, от наступний четвер буде, це у нас буде, ми не будемо вивчати нових технік, ми беремо рушничок, починаємо разом вшивати, і я розказую ну, поступово якісь про регіони, де яка вишивка була, там показую підбірки рушників, які там в музеях або з інтернету, бо ну, немає в людей часу цим, знаєте, так цікавитись і шукати. Ось якісь лекції з Ютубу будемо передивлятися, які проводяться там в музеї Гончара або Яворницького, бо ну, не кожен має змогу поїхати в Київ, піти в музей, подивитися все це. Ну, тому ми вирішили так вивчати і історію України, і історію її регіонів у вишивці. У нас залишається 30 секунд. Наостанок тоді розкажіть, де, коли і саме можна долучитися до таких курсів. Ми поки експериментуємо, тому підбираємо оптимальний варіант. На сьогоднішній день це є 17 година в четвер. В нас на території парафії це є Осипенківський мікрорайон. Там дерев'яний храм, він його здалека видно. Але, зрештою, у нас є Фейсбук-сторінка, і там є мої контакти, і чи написати, чи задзвонити, і уточнити просто точну годину, і будь-хто може то зробити. Друзі, тож, вивчати історію, для душі щось робити, ну і знайомитися і товаришувати одне з одним можна не лише за допомогою онлайн, а й ось так, за допомогою таких теплих душевних зустрічей. Зокрема, на цьому наголошували наші сьогоднішні гості. Це отець Роман Вовк, настоятель парафії Матері Божої Неустанної Помочі Української Греко-Католицької Церкви міста Запоріжжя та парафіянка Лариса Бровко, які нам допомагали дізнатися про курси української вишивки. На цьому завершимо програму «Між нами». Залишайтеся надалі на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону.
Думки експертів. Відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».